Так, зараз от ми трошечки пробігалися горбочками і з Львом ми гарно прогулялися, і от він витримав це все моє іздівательство. Це не всі гриби, там ще є рюкзаки з грибами. Все витримав. Ну, не дуже витримав. Отакий. Я йду. Давайте сюди гарно. Так. Отакий вам на шию наш. Це наша парафія, наша віра. Грибна віра. Я грибник настоящий. Так, гуцул. Ангелінка, йди сюди. Ти знайшла Ангелінка, хоч одного грибочка. А як же? Ну нічого, знайдеш, оце буде твій перший, тримай. Повернись. Так, хто там у нас? Ілюша. Хлопці, от ти перевернув гриби, ходи сюди. Давид. Тобі орден за це. Ігорка, бігом. Давай, ходи. Освіщають грибників. Ігорка не хоче. Це на 1+1 потім будуть показувати? Ні, не будуть. Ми... Так, 2+2. То Коломойському некому позвонити. Ходіть ви теж? Так, да, і біжу. Ну я. Міграб сьогодні назбирав кілограм 15. Так. Давай, а, то і більше. А ще й червоних. Так, дивіться, от вам такі, так як ми сьогодні серйозні у нас. А ми обняться, поцілуватися повинні. Все, вітаю. Так, мала. Оп, дивись тобі такого гриба. Чугуній? Чугуній. Сковані. Так. Ходіть ви теж. Ольга, йдіть, я буду знімати і цей, і той, давайте. О, от. Вітаю вас. Дякую. На Верховинщині. Дякую. Так, давайте. От, а ще... я туди довжен йти? Та обов'язково, як хочете. Ми вже обнялись вже, правильно? Так. От я, дивіться, я не гоноровий, я підійду до цього хлопця сам. А я зараз це все сфотографую. Не гоноровий Юра. Все, Петро, ти теж. Ти так, я так хочу сьогодні... з цим відом. А ну давайте ти теж... від покажу. Ти теж вже зараз я... зараз ви можете давай, туди пройти, я вас покажу. Десь ви... Але за вами, а, за вами давай. Зразу говерла. Грібною. Це опасно. А там Піп Іван. А давайте йдемо туди вниз, я вас зараз всіх... Давайте на фоні обсерваторії Піп Івановської. І... А що, відкрилось? Снігу, так. Да. Там відкрилось? Є, відкрилось вже. Он, дивіться. Отам сніг, там спиці, там фільми знімають. Отам спиці. Лідник там. Ну там льоду трошки є, да. Ангелочек, Христо. Оба, я знімаю вас. Ангелинка, відео жде. А там тільки пакет ззаді, я його забираю. Ззаді вас, щоб не було. Ангелочек, бистренько. А це наш транспорт. І мені візьми одну. Бігом сюди, Ангелинка. Давайте я це закінчу, зроблю вам фотографію.